Обговорили перспективи досягнення миру та розвиток двосторонніх відносин президенти України та Словаччини. Зокрема, Петро Порошенко подякував Словаччині та іншим країнам Вишеградської четвірки за підтримку європейської інтеграції України, а також гуманітарну допомогу в лікуванні та реабілітації українських військових, які отримали поранення в зоні АТО. Глава держави наголосив на важливості створення за участі Словаччини енергетичного хабу для забезпечення додаткових поставок газу в Україну і висловив задоволення рівнем співпраці у цій сфері. Президент наголосив на важливості координації зусиль європейських країн для забезпечення виконання Росією її зобов'язань за мінськими домовленостями. В свою чергу президент Словаччини Андрій Кіска зазначив, що прибув у річницю Революції Гідності, щоб підтримати європейські прагнення українців. Майдан став символом рішення української нації стати частиною нашої демократичної Європи. Президент Словаччини від імені свого народу висловив підтримку реформаторським крокам президента та уряду України і готовність практично сприяти їх реалізації.